Ей, народ, з вами я, Деніс Френдлі. Коротше, народ, я записав для вас ролик сьогодні у день на 13:23, але прем'єра вийде на 23:23. Чекайте, чайник. Треба його виключити. Так от, ми сьогодні з вами їли кульки, оці шокобелс, тільки з молоком. Тому я вас чекаю сьогодні на прем'єрі на 23:23. Ну, якщо ви підете спати, я вас розумію. Але я говорю для тих, хто сидить допізна в телефонах. Подивіться цей ролик на 23:23. Тому я вас запрошую вас подивитися цей ролик. Тому такі справи. Будемо з вами їсти цю фієсту вже з молоком. Добре, що з молоком, вона смачніша, ніж без молока. Без молока з кашлю. Ясно, що з молоком ліпше. Але ми будемо з вами їсти. Тобто це вже готовий ролик. Він просто вас чекає на 23:23. Це, дивіться, ми їли з вами з магазинним молоком. З домашнім, думаю, ліпше. Ну, чекайте. Запах такий собі. Вроді їсти можна. Коротше, ролик. Цікавий ролик. Інтересний. Думаю, вам сподобається, ви оціните лайком. Тому чекаю вас на 23:23 по київському часу. Логічно, по київському. Український контент по українському часу. Що ще додати, не знаю. Думаю, ви прийдете на прем'єру. Просто прикол в тому, що я вже буду в цей час, напевно, скоріше всього спати. Уже в 11 годині. Тому я не подивлюся своє ж відео 23:23. А от саме ви, хто сидить допізна в телефонах, можете подивитися. Тому я вас чекаю. Подивіться, напишіть там в чаті, але я вже просто в чаті не поспілкуюся з вами, бо тому що я буду спати, логічно. Ну якщо щось вийде, якщо получиться, що я не буду спати, то я напевно ще загружу один ролик без прем'єри. Це буде з прем'єри, буде один без прем'єри, я один там скрию, другий опублікую, подивимося. Це якщо я би не спав, бо я не хочу, знаєте, прем'єру ставити, я хочу зразу загрузити, зразу опублікувати. Але якщо вийде, що цей, що ролик, якщо би до того часу я не спав, значить прем'єру я не ставлю і зразу опубліковую, так, зразу, ну, зразу загружаю, але будемо і поспілкуємося в чаті, якщо я не буду спати, то поспілкуємося, а то не поспілкуємося, я по-любе буду спати. Поспілкуємо, ну, так би поспілкувався в чаті і загрузив ще раз той самий ролик і потім з прем'єрою би скрив, а з тим загруженим би лише, але так, напевно, не буде. Буде просто прем'єра. Тому чекаю вас на відосі сьогодні. Чекайте ролик, лайкайте, дивіться його, а я пішов. Пішов. У мене справи. Напевно, так. Все, всім пока. Пока. Деніс Френдлі прощається. Чекаю вас на прем'єрі. Все. Пока.